Друзі, вітаю вас. Дякую, що підписуєтеся на мій YouTube канал. Дякую за вашу підтримку YouTube каналу, в тому числі фінансову, яка дуже сприяє його розвитку. Сьогодні ризикну взяти до розповіді тему, яку можна так умовно назвати «Життя українських письменників 30-ті роки». Це буде перша частина. Я би хотів її поділити на кілька частин. У нас будуть деякі розповіді, які будуть поділені на кілька частин, принаймні на три. 20-ті роки в українській літературі відбулося літературне ресорджементо, відродження. Стається, що нація, молода, яка була гноблена віковічно, раптом вибухом, появою таких талановитих письменників, вибухом таким неймовірним, вона заявила про себе у світові. Йду, творчі сили молодого народу. Здавалося, буде диво. Українська класична література, так, з культом страждань і так далі. І тут раптом появляється велика радість у багатьох письменників, появляються таланти європейського рівня. Вони й до того були і в класичній літературі. Але їх стає більше і більше. Євген Плужник, молодий поет, буде писати. Благословен єси, часе мій. Але що ж він далі напише в цій строфі? Благословен єси, часе мій, о жорстокий, о весь в крові. Це нічого, що я, мов, гній під посіви твої нові. Ви розумієте, що душа поета, тонкі душі поетів відчували те, що було невимовне. В цьому й полягає література, її значення, її роль. Що письменники відчувають з найтоншими чуттями космосу, Всесвіту, музики космічної, відчувають невимовне, що може відбутися. Взагалі Плужник собі смерть напророкував дуже точно в одному з своїх віршів. Він був одним із тих, які творили диво українського третього відродження. Диво відродження 20-х років. Багато хто називає його найкращим українським поетом того часу. Хоч він є і автором «Змови в Києві», і поема «Галілей». Але передовсім ми його знаємо як поета. Поета неймовірно тонкої деталі. Поета неймовірно спресованих слів, де неможливо викинути слова в його віршах. Я знаю, буде так, пшеницями зійде кров, і пізнаємо, яка на смак любов. Вірю, закінчує Євген Плужник один із своїх віршів, який особливо любила перечитувати в Нью-Йорку. В кінці 80-х років 90-річна бабуся Галина Автономівна Коваленко, яка була одружена під подушкою з поезією Євгена Плужника, якого вже не було від 1936 року. Галина Автономівна Коваленко була дружиною Євгена Плужника, і після того вдалося емігрувати, і з ім'ям свого чоловіка на устах вона жила ціле своє, ну, таке безрадісне життя після його смерті, після репресій. Плужник був дуже скромний, як бувають поети, як Тичина писав. Товариство, яке мені діло? Чи я перший поет, чи останній? Товариство, яке мені діло? Чи я пізній предтеча, чи ранній? Йдіть, отверзайте уста, пише Тичина, використовуючи старослов'янізми, які надавали його поезії високої, деколи аж моторошнуватої урочистості. Плужник, який з маличку, в нього померла мама, який хворів на сухоти, також як і мама, він відчуває космічність життя,
відчуває трагізм життя, як багато у нього віршів про розстріли, як багато про передсмертні муки, якийсь аж човгав, черевики скривив. Це все про передсмертні муки людини, про розстріли, а хтось далеко десь генералові. Всі. Коли читати це, по декілька разів вчитуватися, цей стефаниківський поетичний лаконізм, цю силу висловлюю, цю зневіру в себе, аж пізніше Плужник стає популярний і починає розвиватися його талант, але його звинувачують в націоналізмі, в якихось змовах, контрреволюціях, і хворого на сухоти арештовують. Він помирає власною смертю в 36-му році. Він не дожив до 37-го року, але він помирає власною смертю, бо вже не треба було нічого робити. Він і так до того лікувався весь час від сухот. Він пише до своєї дружини, про яку я вже згадував, Галча, коли дуже постаратися, то можна не померти. Ви знаєте, друзі, я коли прочитав ці рядки, коли пише Плужник Соловків, хворий на туберкульоз. Знаєте, є речі на кожного, кожне буває, якісь речі діють по-різному. Та хотілося ридати від цього. Пише на Соловках перед смертю, Галча, як ти там, коли дуже постаратися, можна не померти. Я взагалі не знаю, за що в нашій літературі така каторжна доля страшна, яка, напевно, не мала жодна література світу. Відкрите запитання. І треба хіба що схилити голову в покорі до волі промислу, бо ми не знаємо, що це означає. Плужник помер своєю смертю. Був санітар українець, який пізніше переказав слова, що він каже, я би ще глянув на Дніпро, мився водою. І він вийшов, той Микола, санітар, зайшов через кілька хвилин, Плужник вже був мертвий. Навіть його могила не збереглося, тільки символічно на Байковому. Як і могила Миколи Куліша, видатного українського драматурга, який народився в наймицькій родині в кінці 90-х. Здавалося, що в нього немає ніяких шансів. Мама Уляна, наймичка, тато Гурій, дві сестрички, алкоголік. Які умови? Які гувернантки, друзі, які складні системи виховання, даруйте мій сарказм. Здавалося, що цей хлопчик нікому не потрібний, бо мама померла, як і Плужник, а рано помре. Таких багато хлопчиків помирало рано. Але хтось стояв над його головою, напевно. Хоч кілька разів в його дитинстві біла пані обвівала подихом. Коли читати його спогади, то просто, якби нема зараз для цього можливості це все розповідати. Пізніше волею провидіння він почне писати п'єси, він стане драматургом, назавжди якось розіпнутий між червоним і синьо-жовтим. Кажуть, що Хвильовий носив на грудях червоний і синьо-жовтий бант, чекіст Хвильовий і письменник. Це були українські комуністи. Це Хвильовий закликав геть від Москви і геть московських задрипанок. А Микола Куліш, наприклад, в своїй п'єсі «Мина Мазайло» з її знаменитими афоризмами, які каже тьотя Мотя з Курська, «Лучше бить із насілованої, ніж українізірованої». Микола Куліш всім своїм сатиричним талантом великого драматурга пройшовся по страху українізації, і все одно українізація тривала у 20-ті роки. Потім її злякалися, потім її згорнули. І коли тривала українізація, сила українського народу, душа українського народу, вона почала розквітати, і це мала бути одна з найбільших літератур світу, заповідалося. Це нікому не болить, крім нас, українців. Ми мусимо про це говорити. Даруйте. Але, ну, якщо болить, то так собі. От, ну, це закономірно. «Мина Мазайло», «Народний Малахій», де устами начебто божевільного Малахія Микола Куліш висловлює єретичні думки про комунізм в той час. Правильні думки, ну, в той час вони були єретичними.
І каже у патетичній сонаті «Українець ступай Ступаненко», такий трохи анекдотичний образ, що ми не можемо чистити чужі чоботи, нам треба сісти на коні в степах і вільними орлами летіти до нашої України. Так трапилося, що вже Микола Куліш ставав неблагонадійним, коли він в Харкові, сім'єю опинився в Харкові, коли зустрівся з Лесем Курбасом, зустрілися два генії, друзі. І вони почали творити модерний український європейський театр, який називався «Березіль». Ви всі знаєте, що Лесь Курбас назвав цей театр «Березіль». Здавалося, все. Починається великий розквіт українського мистецтва. Зараз те, що я розкажу далі, це буде відповідь. Чого в нас нема Нобеля до цього часу? Чого ми так боїмося серйозної літератури, психологічної, складної, високої планки літератури? Чого ми споживаємо графоманську, розважальну літературу? Звідки у нас засилля такого гумору, невисокого пошибу? Відповіді всі в 30-х роках. Ці репресії так вдарили по душі нації, що покрили її коростяними плямами, яких неможливо позбутися дотепер, якщо чесно. Українська мова, українська культура почала означати смерть, асоціюватися смертю. От і відповідь на багато речей. Презирство до села починалося з того, що селяни з голоду тікали в міста так далі, щоб вижити. Ну не презирство, страх, оце село, все, що там голод і так далі. Тут дуже багато речей, бо ніякий народ не має презирства до своєї, якби, селянської культури, народної культури. А у нас це штучне. Після того, як це почало нести смерть. Українське, народне, питоме, голодомор, розстріли. От і всі відповіді. Можна багато про це говорити, розкладати на різні шматки, але коротко в цьому відповіді. Дивіться, як доля Куліша, якою є відповіддю. Ще в 29-му році він їздив разом з українськими письменниками на зустріч Сталіну. Там не збереглося стенограми дуже такої чіткої, але тим не менше. Кажуть, що це саме Микола Куліш сказав Сталіну, бо він і був комісаром колись до того, він же ж був і відданий комуніст, не забудьте. Сказав, що йде у радянських театрах шовіністична п'єса Михаїла Булгакова «Дні Турбіних». Сталін посміхнувся. Сказав, якщо вона капельку полезна, то пускай. Ідіот. І все. Через кілька років слідчий пригадав Миколі Кулішу те, що він сказав на зустрічі Сталіна. Михайло Булгаков дуже хотів зустрічатися з вождем. Писав сервілістичні до краю раболіпські п'єси, як «Батум» про дитинство і юність Сталіна. Сталін не зустрічався з Булгаковим, але дав йому всі можливості працювати, вживати стимулятори, писати «Майстра Маргариту», який став видатним романом, і померти своєю смертю коло третьої дружини Білозерської, Любові, на своєму домашньому ліжку. Що ж Микола Куліш, друзі? Він син наймита, який виріс і став генієм. І що відбулося далі? Вже коли в Україні його п'єса заборонили, п'єса «Патетична соната» якимось дивом поставив радянський, такий трохи екзотичний режисер Таїров. Фаїна Раневська грала роль націоналістки Марини, дочки українця Ступає Ступаненка, бо там є й більшовики у п'єсі. Але його більшовики якісь такі синьо-жовті, а його українці трошки червоні. Такими отруйними шовковими нитками то все пов'язано. І дуже талановито написано основне. Через кілька місяців, тривало в Москві кілька місяців, в самому серці імперії радянської. 2-3 місяці п'єсу знімають повністю, пишуть вправді, що ця п'єса є націоналістична контрабанда. Її знімають. В 34-му році Куліша заарештовують, вже після смертей Хвильового, самогубства і так далі. В 35-му він потрапляє в одиночну камеру. Одиночну камеру. Знаєте, це таке саме, як читати про те, що Плужник перед смертю писав Галча. Якщо добре постаратися, можна не померти. Мученик, смертник, останні тижні перед смертю.
Так само Микола Куліш з одиночної камери десь передає дружині лист, що мені не треба того мого золотого містка зубів. Може, ви там голодні, я би його передав якось. Знаєте, є якісь деталі, які просто вражають. Вражають за деталями все передано. Не треба нічого, може, крім цього речення вже більше. Він пише листи до Єжова, просить, щоб він міг працювати, просто фізично працювати з другими. Самознищується. Пише, що він великий грішник, що він винен перед радянською владою, просить, щоб його розстріляли. Микола Куліш. Це, ви розумієте, що це просто... Якщо в це все вдумуватися, слово репресії дуже холодне. Цілі міріади трагедій, розпаду письменницьких талантів пережила українська душа. В світі невідомі такі репресії проти літератури і культури. Були репресії, але такі кількості, як в 30-х, не було ніде і ніколи, по-моєму. Це не є тренос якийсь, якісь скарги і так далі, але це є нагадування, що світ ще не знає цього до кінця, що пережила наша культура, який в неї був величезний потенціал. Куліша випустили з одиночної камери в Сандармах. І пізніше, у листопаді, капітан Держбезпеки Матвєєв у Санкт-Петербурзьке НКВД звітує, що 1111 людей розстріляні. Матвєєв каже, що вони деколи чинили опір були способом нанесення кульового поранення в голову. Серед них були Микола Куліш, Лесь Курбас, Валеріан Підмогильний, Микола Зеров, Мирослав Вірчан, сім'я Крушельницьких та багато інших. І над цим Сандармахом, де напівграмотний капітан Матвєєв розстрілював генію української культури, мені здається, довго ще висіло біле світло, білі ризи, які можна було побачити, коли довго вдивлятися в це місце, яке відкрили у 90-х роках. Будемо продовжувати говорити про 30-ті роки українську літературу, де, попри все, звичайно, тривало життя, і народжувалися діти. І в другій частині я вам розкажу трохи про іншу сторону життя у 30-х роках. Нам всім бажаю їх пам'ятати, і щоб ніколи, навіть приблизно на 1%, навіть натяк, не повторився ніколи в житті, і щоб українська культура, яка так багато вистраждала, яка все ж має ще величезний потенціал, вона не втомлена, не перевтомлена, а нарешті явила світові всі красі і силі, свій творчий геній.